Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сумдопу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Традиційний захід для потенційних абітурієнтів 2020 року – День відкритих дверей – відбувся в Сумдепу імені Макаренка минулої суботи. Експеримент, до якого керівництво університету, проводячи День відкритих дверей, вдалося минулого року, виявився вельми вдалим, і за підтримки Небесної канцелярії цьогорічне знайомство потенційних абітурієнтів з потенціалом Сумського педагогічного університету вдруге поспіль відбулося просто неба. В цьому році ми святкуємо 95-річну річницю з дня нашого створення. Хочу сказати, що сьогодні всі наші структурні підрозділи, факультети, інститути перед вами. Сьогодні ми вийшли перед центральним корпусом для того, щоб не просто ви почули ректора чи почули якусь інформацію, засоби масової інформації про наші спеціальності, про наш університет, а щоб ви безпосередньо своїми очами, своїми ушами, своїми руками потрогали, побачили, почули і дійсно визначились, щоб ви визначились тою майбутньою професією, чим ви будете займатися після закінчення загальноосвітніх своїх навчальних закладів. Я бажаю вам, щоб ви успішно завершили навчання в закладах освіти, отримали очікувані результати зовнішнього незалежного оцінювання, щоб стали нашими студентами. Але я хочу сказати, що в університеті не тільки навчання, тут цікаве студентське життя. І я б дуже хотіла, щоб кожна молода людина саме скористалася можливістю стати і працювати в школі лідерства, а це студентське самоврядування, займатися улюбленою справою з образотворчого мистецтва, культури, вокалу, музичного мистецтва. Наш університет славиться спортом, і це не обов'язково, щоб ви вступили на спорт чи на фізичну культуру. На будь-якій спеціальності ви матимете таку можливість. Як і минулого року, площа перед центральним корпусом Сумського педагогічного була поділена на своєрідні зони впливу усіх семи структурних підрозділів університету. Навчально-наукових інститутів педагогіки та психології, фізичної культури, історії та філософії, культури і мистецтв, факультетів іноземної та слов'янської філології, фізико-математичного і природничо-географічного факультетів. Мандруючи між окремими локаціями, школярі і їхні батьки мали можливість ознайомитися з тим, що вивчатимуть майбутні студенти, чим займатимуться на окремих університетських кафедрах, з тим, над чим їм слід буде ретельно працювати, аби стати справжнім фахівцем у тій чи іншій галузі. Школярі за принципом «краще один раз побачити, аніж сім разів почути» пересувалися від одного до іншого тематичного майданчика, де їх зустрічали як студенти старших курсів, так і викладачі, керівники кафедр, декани факультетів і директори навчально-наукових інститутів. Хтось мовчазно слухав, хтось активно брав участь у опитуванні і різноманітних вікторинах, анкетуваннях з метою виявити обізнаність тих, хто вже зовсім скоро зі складання зовнішнього незалежного оцінювання почне свій шлях студентською стежкою. Слід віддати належне як ініціаторам такої презентації, так і тим, хто втілив цей задум у життя. Їм вдалося знайти таку форму подачі довідкового матеріалу для школярів, яка викликала неабияку зацікавленість. Унікальні колекції, видовищні хімічні та фізичні експерименти з вічними фонтанами і штучними блискавками, наочна демонстрація досягнень кращих спортсменів і туристів, майстрів візажу і відновлювальних технологій, створення витворів мистецтва у реальному часі. Показово, що на День відкритих дверей до Сумського педагогічного університету імені Макаренка завітали не лише випускники загальноосвітніх шкіл Сумщини, які вже подумки складають ЗНО, а й ті, кому до одержання шкільного атестату 2, а кому й значно більше років. І якщо з майбутньою спеціальністю вони ще не визначилися, то побачивши те розмаїття цікавого і унікального, що запропонували організатори Дня відкритих дверей, вже точно вирішили стати членами макаренківської педагогічної родини. Вельми напруженим видався тиждень, що минув для членів спеціалізованої вченої ради із захисту кандидатських і докторських дисертацій, яку очолює доктор педагогічних наук професор Аліна Збруєва.
Перед початком другого захисту Аліна Анатоліївна виконала приємну місію, вручивши диплом доктора педагогічних наук, увага, матері п'ятьох дітей Марині Бойченко, яка 28 березня поточного року стала першою, хто у цій спецраді Д-55-053-01 захистив докторську дисертацію. Я сказав перед початком другого захисту, а першим, хто того дня захистив кандидатську дисертацію, був посланець Піднебесної Ханьле. Тема його дисертаційного дослідження – формування поліфонічно-виконавських умінь майбутніх учителів музичного мистецтва за стильовим підходом. І якщо кількість здобувачів з Китайської Народної Республіки, які успішно захистилися у цій спеціалізованій вченій раді, вже двозначна, то поляк Даріуш Скальський – перший представник Євросоюзу, який в спецраді Сумського педагогічного університету наважився на захист докторської дисертації на тему концепції фізкультурної освіти у країнах Європейського Союзу. 59-річний поляк – особистість вельми неординарна. За його плечима – робота вчителем початкових класів, директорство у школі міста Скаршеви, де згодом він тричі обирався міським головою. Потім науково-педагогічна практика у Гданській академії фізичного виховання, докторантура в Умані, звідки, власне, його науковий консультант, доктор педагогічних наук, професор Оксана Заболотна. Пан Даріуш Скальський – беззаперечний лідер серед гданських науковців впродовж 4 останніх років. На стенді, де був презентований його творчий доробок, понад 30 наукових робіт. Працюючи над дисертацією, він дослідив майже 600 наукових джерел, понад 500 з яких – іноземними мовами. Польський науковець вельми пристойно українською доповідав і українською ж відповідав на 1,5 запитань членів спецради. Гадаю, в Україні не так багато здобувачів, які наважаться захищатися польською у тій же Польщі. І офіційні опоненти, серед яких доктори педагогічних наук, професори Анатолій Кузьмінськ, Андрій Сущенко і Олена Локшина, і члени спеціалізованої вченої ради одностайно відзначили, що попри наявність певних дискусійних положень і зауважень, вони не вплинули на загальне сприйняття, цінність, значущість дисертаційної роботи. Наукове дітище пана Даріуша Скальський – самостійне, завершене, актуальне дослідження. В роботі одержані нові наукові результати, які у сукупності розв'язують наукове завдання, що стояло перед здобувачем. Тож не дивно, що усі 17 присутніх членів спеціалізованої вченої ради Д-55-053-01 висловилися за присудження поляку вченого ступеня доктора педагогічних наук за спеціальністю 13-00-01 «Загальна педагогіка та історія педагогіки». Приймаючи вітання, розчулений пан Даріуш забув, що цей день для нього український, і щиро дякував і науковому керівникові, і офіційним опонентам, і усім членам спеціалізованої ради польською. Втім, перекладати його щирі емоційні слова було абсолютно зайвим. Моя консультант наукова, пані професор Оксана Заболотна, ківа, що так, в зв'язку з тим чує się bardzo swobodnie i jeszcze raz podkreślam, moje serce się raduje, ale końcówka była dla mnie bardzo zrozumiała wypowiedzi, począwszy z tamtego końca, już trudno Państwa wszystkich wymienić z imienia nazwiska, bo tak się widzimy pierwszy raz. No dійсно, robota dosyć ciekawa i людина dosyć ciekawa. I najbільш ciekawe te, що споріднені долі його і моя. Я був тривалий час чиновником, а потім перейшов у науку. І якраз Даріуш Скальський, теж будучи на чиновничій роботі, зараз займається наукою, таку цікаву створив працю, яка спрямована на здоров'я, збереження дітей, що дуже актуально і для Польщі, і для нас. Робота цінна, важлива. Сказати, що вона просто важлива, це нічого не сказати. Вона архіважлива, корисна і цінна для нашого часу. Це вже 10-й був здобувач наукового ступеня, з яким ми співпрацювали. Я дуже хвилювалася. Напевно, я завжди хвилююся дуже сильно, але тут це був особливий випадок. Раніше захищалися аспіранти кандидатської дисертації, які були українцями. А вперше захищається докторська дисертація, причому захищає її представник Польщі, іншої держави, і захищає її українською мовою. Ми хвилювалися, але ми намагалися зробити все як найкраще. Дуже вдячні раді, яка нас підтримала на усіх етапах. Дякую. Напередодні професійного свята працівників фізичної культури і спорту відбулися урочистості, під час яких чимало нагород і відзнак від обласної і міської влади одержали випускники Сумського педагогічного.
Чи не вперше за часів незалежності України обласне управління молоді та спорту і відділ у справах молоді і спорту Сумської міської ради об'єднали свої зусилля, відзначаючи кращих атлетів, тренерів, спортивних функціонерів і активістів спорту. За багаторічну плідну професійну діяльність вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури і спорту почесну грамоту голови облдержадміністрації одержав старший інструктор-методист обласної ДЮСШ системи освіти Олег Литвиненко. Персональну премію міського голови, яка вперше вручалася кращим тренерам обласного центру, вихованці яких презентують місто на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, одержали тренер-викладач зі спортивної акробатики Вікторія Коржова, заслужений працівник фізичної культури і спорту і заслужений тренер України з неолімпійського панкратіону, доцент кафедри теорії методики фізичної культури СУМДПУ Сергій Чередніченко і доцент цієї ж кафедри, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, президент обласної федерації спортивної аеробіки Оксана Дубинська. Почесною грамотою за підготовку кваліфікованих спортсменів для збірних команд міста, області України сумський міський голова нагородив майстра спорту міжнародного класу, тренера-викладача з карате ДЮСШ «Авангард» Ігоря Угнича. Грамоту міського голови і цінний подарунок за багаторічну підготовку атлетів високого класу для збірних команд міста і області одержав директор спортивного клубу «Прометей» СумДПУ імені Макаренка Валерій Кисельов. Дуетом привітали колег з професійним святом начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Євген Походня і виконувач обов'язки начальника відділу у справах молоді і спорту Сумської міської ради Єлизавета Обравіт. Нагороди з нагоди свята фізичної культури і спорту вони вручили тренеру з Дюшор «Динамо» з хокею на траві Наталії Ткач, тренеру-викладачу з лижних перегонів Сумської обласної спортивної школи «Інва Спорт» Сергію Харченку і тренеру-викладачу з Дюшор Володимира Голубничого, майстру спорту міжнародного класу зі спортивної ходьби Тетяні Кривохижі. А завершить нашу сьогоднішню програму інформація про поточні спортивні досягнення студентів Сумського педагогічного. Німецький портал Transfermarkt навів дані про найдорожчу на сьогоднішній день п'ятірку українських футболістів. На першій позиції магістрант Інституту фізкультури педуніверситету імені Макаренка, гравець національної збірної України і Манчестер-Сіті Олександр Зінченко, якого німці оцінили у 30 мільйонів євро. Минулого сезону Олександру вдалося зміцнити свої позиції у основі Ман-Сіті, з яким він за 2 роки двічі ставав чемпіоном Англії, двічі вигравав Кубок Ліги, поразу Кубок і Суперкубок Англії. Не забудемо про те, що днями він забив за українців 1 з 3 м'ячів у ворота Литви у відборі на Євро-2020, а також гол нігерійцям у товариському матчі. До речі, ще на початку літа поточного року Зінченко оцінювався у 20-ку у євровалюті, а починав дорослу кар'єру в російській Уфі, нагадаю, з цінником у 800 тисяч. За Зінченком вишикувалися Андрій Ярмоленко з Вестхему за 20 мільйонів, київський динамівець Віктор Циганков, який коштує стільки ж, Руслан Маліновський з італійської «Аталанти» 12,5 мільйонів, а також натуралізований бразилець Марлос з донецького «Шахтаря» з 11 мільйонами євро. Минулого вікенду на штучному полі у парку «Казка» обласного центру відбулися матчі першого туру Чемпіонату України з хокею на траві 2019-2020 року серед жіночих команд. Почесний трофей виборюють 5 команд, 4 з яких представляють Сумську хокейну школу. Хвороба відома, але розв'язати цей гордіїв вузол проблеми розширення географії в українському жіночому хокеї на траві профільної федерації так і не вдається. Синхронності у проведенні матчів у стартовому турі не вийшло. Команди зіграли різну кількість ігор і вирівнюють стан справ у подальших турах цієї осені і наступної весни. Хокеїстки обласної ДЮСШ і команда Сумського державного університету, яка об'єдналася з динамівками, стали постачальниками очок для трійки головних претенденток на розподіл комплекту нагород. ОДЮ США поступилися 1-16 студенткам Інституту фізкультури СумДПУ імені Макаренка. Останні в суху 10-0 засмутили хокеїсток Державного університету, які у свою чергу поступилися Бориспільському колосу 1-3 і переграли команду ОДЮ США 2-0. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, сформована з випускниць і студенток Інституту фізкультури, не залишила бориспільчанкам жодного шансу, принаймні на нічийний результат, вигравши у колоса 6-1. А от у дербі землячок чинний чемпіон України відчув гідний спротив з боку студенток Сумського інфізкульту, підопічних заслуженого тренера України Наталії Кукариної. Програючі, останні спромоглися загострити інтригу 2-2
І лише у кінці в ці матчу на класі сумчанка дотиснула непоступливих суперниць, завершивши зустріч вольовою перемогою 3-2. Саме студентки Інституту фізкультури педуніверситету з 9 очками, здобутими у 3 матчах, на чолі турнірної таблиці. У сумчанки на очко менше, але після 2 проведених ігор. Далі Сумдеу з 6 очками у 3 поєдинках, 5 очок у Колоса, який зіграв 2 матчі, і 2 очки після 2 ігор у вихованок обласної ДЮСШ. Матчі другого туру 4-6 жовтня відбудуться у Борисполі. Звісно, що для команди «Сумчанка» дуже важко настраюватися на ці ігри, але дуже задоволена, що другий склад нашої команди вже сперечається, вже брикається, і вже для них суперником становиться на цих іграх. А також я дуже задоволена, що ми в команду «Сумчанка» взяли 6 молодих гравців віком 15-16 років, також набувають досвід. Боролись дівчинки дуже добре. Вот, счет был 2-2, даже мы пропустили буквально на последних минутах этот гол. Я считаю, что молодежка очень добавила, очень хорошо после Европы стала играть. Вот, не хочу никого выделять, в принципе, все добавили по игре. Сумчанка, конечно, это очень сильная команда, нам еще не по плечу. Но мы думаем, что мы сможем в этом году побороться с Колосом и занять второе место в чемпионате Украины. Мы это можем. Традиційний відкритий розіграш Кубка директора Інституту фізичної культури з паркового волейболу 4x4 відбувся минулого вівторка. 2 з 5 чоловічих команд були збірними міськими, саме «Мрія» у складі Дениса Литвинова, Кирила Богдана, Дениса Клюєва і Віталія Жадько-Базилевича і стала переможцем, вигравши 3 матчі по 2-0 і лише срібному призеру команді «Біч Бойс» віддала одну партію. Замкнула трійку призерів команда університетського спортклубу «Прометей». Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!